хто навів російські ракети на термінал пошти під Харковом. Вони думали, що там знаходиться і перебуває якась зброя. Хамас спонсорується Росією. 100% ця система, ця організація діє по 100% схемі Росії. Симонян на всіх ефірах випячує свій бюст. Вона шукає заміну Кеосяяну. Вона дуже-дуже подумала, що вона секс-символ Росії. На всі гарячі запитання просто зараз відповість відомий український мольфар, таролог, переможець Литовської битви екстрасенсів Макс Гордєєв. Що покажуть карти? І перше наше запитання. Хто навів російські ракети на термінал пошти під Харковом? Вони думали, що там знаходиться і перебуває якась зброя. Тобто вони, ось бачите, карта башні випадає, карта випадає десятка жезлів. Це говорить про те, що вони реально хотіли знищити там зброю. Тобто дезінформація прийшла і вони просто бахнули туди. Тобто є була така інформація, що начебто на цю пошту прийде дуже велика кількість зброї і вони хотіли її знешкодити. Ось тому вони бахнули туди ракету і вони реально думали, що там якась знаходиться зброя. Іде жінка-інформатор, яка розказала, що начебто вона бачила, що туди завозили зброю, і таким чином вона зманіпулювала цю історію. Ось і все. Ось і вся історія цього всього діла. Але постраждало багато людей, і оця жінка, вона досі на свободі. Ось в чому проблема. Друге запитання. Хамас спонсорується Росією? 100% ця система, ця організація діє по 100% схемі Росії, абсолютно один в один. Ви можете спостерігати зараз новини, все від початку. От ви знаєте, от просто таке відчуття, от по картах показує, що йде все спочатку. Тобто все йде, як карта двійка пентаклі, вона символізує своєрідну безкінечність, те, що йде по кругу, те, що йде по колу, тобто те, що повертається з одної сторони в іншу сторону. Тобто це 100% та ж сама організація, та ж сама історія, яка ось іде по оцим моментам. Тому я впевнений, що ця організація просто копіює Росію, копіює їх якісь методички, як то кажуть, бо це дуже видно. Вони нападають точно так же, вони рухаються точно так же. І навіть оце перший напад, який був за цими ракетами, це 100% напад такий же самий був із підтяжка, зранку, саме в цей період. І останнє на сьогодні запитання. Симонян шукає заміну Кеосяяну. По-перше, поведінка її зараз дуже сильно змінилася. Вона змінила свою траєкторію, вона свою позицію оцього нападу на Україну, вона змінила на жертву. Тобто зараз дуже багато пропагандистів, які дуже активно раніше виступали в цій позиції за знищення України, вони чомусь різко починають змінювати свою тактику. Це дуже видно по ній, по її на карта показує, що вона почала себе вести дуже якось інакше, і вона змінила оцей свій напад на страх. Тобто вона почала скаржитися активно, що не нападають, що там хтось її там підшукує, дещо. Вона реально почала сходити з розуму. І на цій почві вона дуже-дуже подумала, що вона секс-символ Росії, і вона вирішила підкреслювати за допомогою цих знарядів свої принади. Але це виглядає дійсно дуже смішно, і мені здається, взагалі такі люди, вони в принципі тупі і неосвічені, не дивлячись на те, як вони розповідають про те, що вони такі розумні. Але суть не в цьому. Суть поведінки підкреслюється тим, що люди
людина знаходиться в дуже низькому вібраційному фоні. Тобто, коли людина спускається на дно, вона стає ось такою, бачите, змінюються не костюми, змінюється поведінка, змінюються якісь аспекти життєві. Тому ми далі будемо бачити зміну її зовнішності, вона почне щось з собою робити. Ну, коротше кажучи, там все дуже погано. Це була рубрика «Запитай в таролога». Правда та Всесвіт завжди будуть на нашому боці.